Микола Носов. Мишкова каша. Одного разу, коли я жив з мамою на дачі, до мене в гості приїхав Мишко. Я так зрадів, що й сказати не можна. Я дуже за Мишком скучив. Мама також була рада його приїзду. «Це дуже добре, що ти приїхав», – мовила вона. «Вам удвох тут веселіше буде. Мені, до речі, завтра до міста треба поїхати. Я, можливо, затримаюся. Проживете тут без мене 2 дні?» «Звичайно, проживемо», – кажу я. «Ми не маленькі». «Тільки вам тут доведеться самим обід готувати. Зумієте?» «Зуміємо», – каже Мишко. «Що там не зуміти?» «Ну, зварити юшку і кашу, адже кашу просто варити». «Зваримо й кашу, що там її варити?» – каже Мишко. Я кажу: «Ти дивись, Мишко, що як не зуміємо? Ти ж не варив раніше». «Не турбуйся, я бачив, як мама варить. Ситий будеш, не помреш із голоду. Я такої каші наварю, що пальці оближеш». Вранці мама залишила нам хліба на 2 дні, варення, щоб ми чай пили, показала, де які лежать продукти, пояснила, як варити юшку і кашу, скільки крупи покласти, скільки чого. Ми все слухали, тільки я нічого не запам'ятав. Навіщо, думаю, та ж Мишко знає. Потім мама поїхала, а ми з Мишком надумалися піти на річку рибу ловити. Налаштували вудки, накопали черв'яків. «Стривай», – кажу я. «А обід хто варитиме, якщо ми на річку підемо?» «Що там варити?» – каже Мишко. «Морока сама. З'їмо весь хліб, а на вечерю зваримо каші. Кашу можна без хліба їсти». Накраїли ми хліба, намастили його варенням і пішли на річку. Спершу викупались, тоді розляглись на піску. Гріємось на сонечку і хліб з варенням жуємо. А тоді заходилися рибу ловити. Тільки риба погано клювала. Спіймали лише з 10 пічкурів. Цілий день ми на річці протинялися. Надвечір повернулися додому. «Голодні!» «Ну, Мишко, кажу, ти спеціаліст. Що варити будемо? Лишень таке, щоб швидше. Страх їсти хочеться». «Давай кашу», каже Мишко. «Кашу найпростіше». «Ну що ж, кашу то й кашу». Розтопили ми плиту, Мишко насипав у каструлю крупу. Я кажу: «Сип більше, страх їсти хочеться». Він насипав повну каструлю і води налив доверху. «Чи не багато води?» – запитую. «Розмазня вийде». «Нічого, мама завжди так робить. Ти тільки за плитою наглядай, а я вже зварю, будь певен». «Ну, я за плитою наглядаю, дрова підкладаю, а Мишко кашу варить. Тобто не варить, а сидить і на каструлю дивиться. Вона сама вариться». Незабаром стемніло, ми засвітили лампу. Сидимо і чекаємо, коли каша звариться. Раптом бачу, кришка на каструлі трохи піднялася, і з-під неї каша лізе. «Мишко, кажу, що це? Чому каша лізе? Куди? Хто її знає, куди? З каструлі лізе!» Мишко схопив ложку і ну кашу назад у каструлю впихати. М'яв її, м'яв, а вона неначе пухне в каструлі. Так і вивалюється назовні. «Не знаю», – каже Мишко, – «чого вона вилазити надумала? Може, зварилась?» Я взяв ложку, покуштував. Крупинки зовсім тверді. «Мишко, – кажу, – а де ж вода поділася? Зовсім суха крупа». «Не знаю», – каже, – «я багато води налив. Може, дірка в каструлі?» Почали ми каструлю оглядати. Ніякої дірки нема. «Мабуть, випарувалась», – каже Мишко. «Треба ще підлити». Він переклав зайву крупу з каструлі в тарілку і підлив у каструлю води. «Варимо далі». Варили, варили, дивимося. Знову каша назовні лізе. «О, щоб тебе!» – каже Мишко. «Куди ж ти лізеш?» Схопив ложку, знову став зайву крупу відбирати. Відбирав і знову бух туди кухоль води. «Ось бачиш», – каже, – «ти думав, що води багато, а її ще доливати доводиться». «Варимо далі. Що за кумедія? Знову каша вилазить». Я кажу: «Ти, мабуть, багато крупи насипав. Вона розбухає, їй тісно в каструлі стає». «Еге», – каже Мишко, – «здається, я передав куті меду.
Це все ти винен, все більше, їсти хочеться. А звідки я знаю, скільки треба сипати? Адже ти казав, що вмієш варити. Ну і зварю, не заважай лишень. Будь ласка, я не заважатиму. Відійшов я від плити, а Мишко варить. Тобто не варить, а тільки те й робить, що зайву крупу в тарілку відбирає. Весь стіл заставив тарілками, як у ресторані, і знай воду підливає. Я не витримав і кажу, ти щось не так робиш, так і до ранку можна варити. А що ти думаєш, у доброму ресторані завжди обід з вечора варять, щоб на ранок устиг? Так то, кажу, в ресторані, їм поспішати нікуди, в них багато харчів усіляких. А нам куди поспішати? Нам треба попоїсти і спати лягати, дивись, уже 12-та година. Встигнеш, каже, виспатись. І знову плесь у каструлю кухоль води. Тут я зрозумів, у чому справа. Ти, кажу, весь час холодну воду лєш, як же вона може зваритися? А по-твоєму, що, без води варити? Відібрати, кажу, половину крупи і налити води відразу більше, і нехай собі вариться. Узяв я в нього каструлю, відсипав із неї половину крупи. Наливай, кажу, тепер води по самі вінця. Мишко взяв кухоль, поліз у відро. Нема, каже, води, вся розійшлася. Що ж ми робитимемо? Як його по воду йти? Темнота яка, кажу, і колодязя не побачиш. Дурниці, зараз принесу. Він узяв сірники, прив'язав до відра мотузку і пішов до колодязя. За хвилину повертається. «Вода де?» – запитую. «Вода там, у колодязі». «Сам знаю, що в колодязі. Де відро з водою?» «І відро, – каже, – в колодязі». «Як у колодязі?» «Так, у колодязі». «Упустив?» «Упустив». «Ах ти, – кажу, – розмазня! Ти що ж, заморити нас голодом хочеш? Чим тепер води витягти?» «Чайником можна». Я взяв чайник і кажу, давай мотузку. Її нема, мотузки. Де вона? Там. Де там? Ну, в колодязі. То ти, значить, з мотузкою відро впустив? Ну, так. Почали ми іншу мотузку шукати. Нема ніде. Нічого, каже Мишко, зараз піду попрошу в сусідів. Збожеволів, кажу, та ти подивися на годинника, сусіди давно сплять. Тут, мов навмисне, обом нам пити захотілося. Здається, 100 карбованців за кухоль води віддав би. Мишко каже, це завжди так буває, коли нема води, то пити хочеться ще більше. Тому в пустелі завжди пити хочеться, що там немає води. Я кажу, ти не теревень, а шукай мотузку. Де ж її шукати? Я скрізь дивився. Давай волосінь од вудки прив'яжемо до чайника. А волосінь витримає? Та, може, витримає. А якщо не витримає? Ну, якщо не витримає, то обірветься. Це й без тебе відомо. Розмотали ми вудку, прив'язали до чайника волосінь і пішли до колодязя. Я опустив чайник у колодязь і набрав води. Волосінь напнулась, як струна, ось-ось лопне. Не витримає, кажу, я відчуваю. Може, якщо піднімати обережно, то витримає, каже Мишко. Почав я піднімати потихеньку. Тільки-но трохи підняв над водою, шубовсь, і нема чайника. «Не витримала?» – запитує Мишко. «Звичайно, не витримала. Чим тепер витягати воду?» «Самоваром», – каже Мишко. «Ні, вже краще самовар просто в колодязь кинути, хоч клопоту менше буде. Мотузки ж нема. Ну, каструлею». «Що в нас, кажу, по-твоєму, каструльна крамниця?» «Тоді склянкою». Це скільки доведеться морочитися, поки склянкою води наносиш? Що ж робити, адже кашу треба доварювати, і пити страшенно хочеться. Давай, кажу, кухлем, кухоль усе-таки більший за склянку. Прийшли додому, прив'язали волосінь до кухля так, щоб він не перекидався, повернулись до колодязя. Витягли по кухлеві води, напились. Мишко каже, це завжди так буває, коли пити хочеться, то здається, що ціле море вип'єш, а станеш пити, то кухоль вип'єш і більше вже не хочеться, бо люди від природи жадібні. Я кажу, нічого тут на людей набалакувати. Краще неси мерщій каструлю з кашою сюди, ми прямо в неї води натягаємо, щоб не бігати 20 разів із кухлем. Мишко приніс каструлю і поставив на цямрину.
Я її не помітив, зачепив ліктем і замалим не скинув у колодязь. «Ох ти, роззява!» – кажу. «Навіщо мені каструлю під лікоть підсунув? Візьми її в руки і держи міцніше. І відійди від колодязя далі, а то ще й каша полетить у колодязь». Мишко взяв каструлю і одійшов від колодязя. Я натягав води. Прийшли ми додому. Каша у нас захолола, у плиті потухло. Розтопили ми знову плиту і знову заходилися варити кашу. Нарешті вона в нас закипіла, зробилася густа і почала пухкати. Пух, пух. «О, – каже Мишко, – добра каша вийшла, знаменита». Я взяв ложку, покуштував. «Тьху, що це за каша? Гірка, не солона і тхне горілим». Мишко й собі хотів покуштувати, але відразу ж виплюнув. «Ні, – каже, – помирати буду, а такої каші не їстиму». «Такої каші наїсишся і вмерти можна, – кажу я. – Що робити? Не знаю». «Диваки ми, – каже Мишко, – та ж у нас пічкуріє». «Я кажу, ніколи тепер уже з пічкурами возитися, незабаром світатиме». «Та ми їх варити не будемо, а засмажимо, адже це швидко, раз і готово». «Ну, гаразд, – кажу, – якщо швидко. А коли буде як каша, то краще не треба». «В одну мить, ось побачиш». Мишко почистив пічкурів і поклав на сковорідку. Сковорідка нагрілася, пічкурі поприлипали до неї. Мишко почав вишкрябувати пічкурів зі сковорідки ножем. Усі боки обідрав їм. «Розумник, – кажу, – хто ж рибу без олії смажить?» Мишко взяв пляшку з олією, налив олії на сковорідку і засунув у плиту прямо на гаряче вугілля, щоб швидше засмажилась. Олія зашкварчала, затріщала і раптом спалахнула на сковорідці полум'ям. Мишко вихопив сковорідку з плити, олія палає на ній. Я хотів залити водою, та води ж у нас в усій хаті ані краплини нема. Так вона й горіла, поки вся олія вигоріла. У кімнаті дим і сморід, а від пічкурів самі лише вуглинки залишились. «Ну, – каже Мишко, – що тепер смажити будемо?» «Ні, – кажу я, – більше я тобі нічого не дам смажити. Мало того, що ти продукти зіпсуєш, то ще пожежу влаштуєш. Через тебе весь будинок згорить. Досить!» «Що ж робити? Їсти що хочеться?» Спробували ми сиру крупу жувати. Бридко. Спробували сиру цибулю. Гірко. Спробували олію без хліба їсти. Нудить. Знайшли банку з-під варення. Ну, ми її вилизали і полягали спати. Вже зовсім пізно було. Ранком прокинулись голодні. Мишко відразу поліз по крупу, щоб варити кашу. Я як побачив, то мене навіть дрож пройняв. «Не смій, – кажу, – зараз я піду до хазяйки, тітки Наталки, попрошу, щоб вона нам кашу зварила». Ми пішли до тітки Наталки, розповіли їй усе, пообіцяли, що ми з Мишком усі бур'яни в неї на городі випалимо, тільки нехай вона допоможе нам кашу зварити. Тітка Наталка зглянулася над нами, напоїла нас молоком, дала пиріжків з капустою, а тоді посадила снідати. Ми все їли і їли, так що Володя тітки Наталки на нас дивувався, які ми голодні були. Нарешті ми наїлись, попросили у тітки Наталки мотузку і пішли діставати з колодязя відро і чайник. Довгенько ми морочились, і якби Мишко не придумав підкову до мотузочки прив'язати, то нічого б і не дістали. А підковою, як гачком, підчепили і відро, і чайник. Нічого не пропало, все витягли. А потім ми з Мишком і Володою бур'яни на городі пололи. Мишко казав: «Бур'яни – це дрібниця, зовсім легке діло, набагато легше, ніж кашу варити». Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!